Звичайно, що застосування підрозділами Міністерства внутрішніх справ України цих автомобілів не лише покращує умови несення служби особовим складом, але й суттєво скорочує витрати пального, заощаджує значні державні кошти і суттєво покращує екологічну ситуацію в містах, де будуть використовуватися ці автомобілі.明日の明日から開かれる、サミットにおいては、今回の帰国訪問の成果とともにですね、日本が今後も着実にウクライナを支援をしていくこと、着実に支援を進めていることを G7で報告したいと思います。 Україна дуже високо цінує вашу персональну підтримку і підтримку японського народу. Це як геополітична підтримка, де ви підтримуєте Україну проти російської агресії. Україна, вам дякую. У нас сьогодні історичний